У Запоріжжі попрощались з військовослужбовцем, громадським діячем та правозахисником Денисом Тарасовим, який загинув у боях за Україну. До санктуарію Бога Отця Милосердного, де поховають Дениса, прийшли десятки людей. Людина, яка жертвувала фінансовим достатком заради справедливості, заради добра. Це був справжній, якщо є воїни світла, то це була саме та людина. Ми з ним переписувалися на загальні теми, нічого конкретного, тому що він знав, що я в Збройних силах України, я на Донецькому напрямку. Відповідно, ми не пересіклися, пожартували про те, що краще б не пересікатися в окопах, а пересіктись десь в мирному житті. На жаль, так не вийшло. Є бажання перемогти і закінчити все це. Денис Тарасов виступав за збереження скверу Яланського та проти будівництва на його місці торгівельного центру, каже волонтер Сергій Брегеда. Намагалися з Денисом перейменувати цей парк на парк громади. У нас був мікромайдан у парку, я теж там в палатках ночував, з хлопцями намагалися захищати дерева. Така гарна, слушна думка, щоб перейменувати парк на парк Дениса Тарасова. Поховають Дениса Тарасова 13 січня на території санктуарію Бога Отця Милосердного, парафіянином якого він був. Цей храм був його домом. Він тут вінчався, тут хрестив своїх дітей, кожну неділю був на службі, в будний день також, як якесь свято, а навіть як мав можливість з праці заїжджав, щоб помолитися. Тому що і люди також попросили, щоб хотіли би, щоб Деніс був біля храму, щоб можна було підійти, помолитися, квіти покласти. В самому храмі є похований у нас єпископ, один в самому храмі там є, а біля храму це Деніс і першим. Нагадаємо, про смерть Дениса Тарасова стало відомо 8 січня. Спочатку повномасштабної війни чоловік вступив до лав територіальної оборони. У цивільному житті був адвокатом та президентом громадської організації «Запорізька правозахисна ліга «Універсал».